Конкурс саме такого формату проводився вперше. Цього року його зробили тематичним – черлідинг, присвячений літу. Журі оцінювали загальне враження від виступу – костюми, постановки, музику та як діти поводять себе на сцені. Взагалі черлідинг поділяється на два види. Це є чер, там, де ми бачимо, да, в американських фільмах оці високі піраміди, баскетоси, тобто там, де вони великою командою, чоловіки, жінки виконують, зрозуміло, да? Велику постановку. А є перформанс чір, це те, що робимо ми. Це поєднання, скажімо так, танцювальних рухів, базових рухів черлідингу і деяких гімнастичних елементів. Підтримати дітей на конкурс поїхали батьки, адже це їх перше виїзне змагання. Дуже страшно було, що як вона виступи, щоб вона не боялася, старалася її підтримати. Тренуються діти давно. До самого ж виступу учасниці готувалися посилено останніх 2 тижні. Говорять, карантин обмежив можливість повноцінно займатися. Наші дітки ходять вже 2 роки, займаються черлідингом. Дуже задоволені цими заняттями. Дуже раді, що в нас такий тренер Марія Сергіївна Богданова, яка має до них індивідуальний підхід, за її терпіння. Хочемо подякувати. Несмотря на нашу пандемію, ми займалися онлайн майже щодня, через день. Хто вдома, хто в бабушки, хто на дворі, але онлайн у нас був завжди. І дякую Маріні Сергіївні за організацію. Самі юні переможниці зізнаються, вперше зіткнулися з конкуренцією, але завдяки командній підтримці все вийшло. Я не вірила, що ми зайдемо перше місце, було багато команд, нам було страшно і в мене не було такого відчуття, що ми займемо перше місце. Ми з командою «Міністарс» здобули в Одесі 2 дипломи. Один за команду, а інший за соло, перші місця. Ми дуже раді, що змогли привезти в Полтаву перше місце по черлідингу. Тренерка команди пишається результатом своїх підопічних і зазначає, після того, як вони яскраво про себе заявили на змаганнях, планку вже не упустять. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».